Боже, Отче Всемогучий, захисти наш рідний край, дай нам вийти у майбутнє. Мужність і сміливість дай, захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких, злих, захисти від божевільних і від зрадників своїх. Хай собори і руїни стануть там, де ти прорік, в суверенній, соборній Україні, слава нині і повік. За волю Вітчизни виконує хор церкви Воздвиження Чесного Христа міста Надвірної, керівник Надія Мацьків. Слава!
Беріться за руки, читає Ксенія Зінич, учениця 11 класу Надвірнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Ості та з луки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділити? Україна – наша мати, тож давайте жити. Як ведеться між братами, як одна сім'я, згоді підемо на зустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечім вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажемо на весь світ, в день соборності та злуки ми один нарід. Пригадаю, живим у Бога буду щедрості просити. Воскресне дух, я всіх вас закликаю, людської пам'яті їм свічку запалити. Музика Стецика, слова Подоляна, молитва. Виконує народний аматорський вокальний ансамбль «Бестрянка» районного будинку культури. Керівник – заслужена артистка України Ольга Молодій. Купчинського «Накрила нічка». Oh.
Наша поля, як небо ясна. Чи не так? До чувацького шляху летить наша пісня. Ми ж на сцені танцюємо. Вкраїнський гопак. Танець гопак виконує народний аматорський ансамбль танцю «Горянка» районного будинку культури. Керівник Роман Гаврилів. Thank you.
дійство рождественських веселих свят. Величний, щирий і повчальний від наших прадідів обряд. І радісно, що не забулось і житиме воно віки. Ви чуєте? Десь дзвоник дзвонить. До нас ідуть колядники. З колядою до нас завітали учні дитячої музичної школи міста Надвірної, керівники Олена Сільчук та Іванна Вінтоняк. Чому я цехвіна жити, декор даю?
дочку дав печаль. А я сина Бориця. А я масло кучильце. А я дала дві ягнички. А я дав дві полянички. А я нічого не мала, співалочку заспівала. На різо Христове вікнати до хати, і за це полдіти йдуть колядувати. Діти-літа зелень, весело співаймо, діти-літа зелень, Бога прославляймо. Діти-літа зелень, весело співаймо, діти-літа зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шляхів прокладає, виплиє стая. О, Господня Мати, дай
усім нам виростати на потіху своєму роду, українському народу. Щоб були у вас добрі діти, щоб могли ви їм радіти, щоб Божє вас шанували, про свої родини дбали. Щоб усьому дворі цьому Христ був благословений, щоб всі чесні господарі мали хліба з неба брати. Щоб були сам діточки, красні, пишні, мов квітки, щоб всі домі зірки ясні були і багаті, щасні. Щоб синок наш був щасливий, щоб життя нам добре вплило, щоб у полі все родило, щоб носили джин квіт, щоб щасливий був весь світ. А ми в нашій Україні будьмо дружні та єдині. Хай скоріш настане час, що з'єднає усіх нас. Щастя вам, вашій родині! Слава нашій Україні! Христос народжає! Дочки Наталія та Юлія. Святковий концерт продовжується. І для вас, дорогі добродії, всесвітньо відомий щедрик композитора Миколи Леонтовича. Виконує квартет флейтистів Надвірнянської дитячої музичної школи керівник Степан Мартинюк. Thank you.
запрошую на сцену володаря гран-при пісенного конкурсу імені Назарія Яремчука. Христинку Юрчило, вона виконує для вас пісню «Два перстені», слова і музика Володимира Івасюка. Чоловічий вокальний ансамбль прокатедрального собору Благовіщення Пречистої Діви Марії, керівник Віктор Чудновський, «Подільська коляда, іде звізда чудна». Іде звізда чудна, з мосток на полу. Ще тріє царі, несуть Христу дари, і рот і закликає, куди йдете, питає, і рот і закликає, куди йдете, питає, ангел їм віщає. Встановляє, іди, буде, ідіте, до ірода не йдіте, іди, буде, ідіте,
це почувши, вельми засмутився, що в місті Вифлеєм Христос народився. Що в місті Вифлеєм Христос народився. Слава рожденному, дитяті Бабовому, спасник чоловіка на вічні віка, спасник чоловіка на вічні віка. Музична обробка Кирила Стецика «По всьому світу». По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в'ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в'ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого споділа. Небесний царю прийшли мені дари, цього дому господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари, цього дому господарю. Зійшли як голи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Воскові жили з іншовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові жили з іншовкові Ісусові Христові. Посіяла звізда з неба до землі, і зійшли анголи к Діві Марії. Божі пісні Господні невісті радості приносять. Поюють Божі пісні Господні невісті радості приносять. Віншую вас, пане господарю, з новим Рождеством, Ісусом Христом, щоб всі свята провадили в щастя, здоров'ю, радості, веселості, рік від року до століть, поки вам пан Бог не призначить вік. Що він чую, то вам зичу. Христося рождай! Танець Гуцулка – це не просто танок, це культура і гордість народу. Це широка душа і мистецький вінок гуцульському роду. Нема переводу. У танці цім дух України із заходу до сходу. У день соборності і злуки об'єднаємося всі. Ми – діти одного народу. Танець Гуцулка виконують учасники народного та дитячого зразкового танцювальних колективів «Горянка» та «Горяночка» районного будинку культури. Керівники – Богдан Скрипник та Мирослава Максим'юк. Thank you.
ясені 99-й річниці Соборності України вважати закритими. Нехай в цьому нам допоможе Бог.